Тернопільський волонтер Петро Жовтовський розповідає учням, як святкують Андріївські вечорниці. Каже школярам, що вони мають робити. Зараз ми будемо буквально на секунду, на кілька хвилин розділятися на дві групи. Тобто, перш за все, на Андріївських вечорницях дівчата, як господині, налагоджували тут все свято, а хлопці вже до них приходили. Тому я прошу хлопців всіх вийти за двері. Хлопці мають відгадати загадки, щоб їх дівчата пустили на вечорниці. Десятикласник, президент шкільного самоврядування Владислав Ануфрієв розповідає, що робив. Сьогодні ми прийшли до дівчат на вечірю. Вони не хотіли нас пускати, але ми ж козаки. Ми змогли розгадати їхні загадки, та вони вирішили все ж таки впустити нас. Потім в нас проходили козацькі танці. Я станцював з трьома дівчинами та познайомився з ними. Під час Андріївських вечорниць учні ворожили. У глиняну тарілку із водою дівчата кидали персні. Хлопці мали їх дістати без рук, не замочивши носа. Чий перстень дістав хлопець та і є його майбутня обраниця. Завдання виконує десятикласник Богдан Лядовський. В майбутньому ми будемо продовжувати цю гру, будемо продовжувати грати в неї, бо вона дуже чудова. Тримає калиту дев'ятикласниця Катерина Шулакова. Кусає калиту волонтер Петро Жовтовський. Мушу сказати, що на Андріївських вечорницях я була вперше, і я шалена в захваті, тому що я вважаю, що це дійсно круто, що це підтримка наших традицій, нашого етносу. Кусає калиту 14-річна учениця Попаснянської гімназії Рима Ханатова. Для мене це було щось нове, і це було дуже незвичайно, я просто в заході від цього заходу. 10 років директором Попаснянської опорної школи працює Віктор Шулік. Чоловік розповів, що у їхній школі зараз навчається 287 учнів. До російсько-української війни їхня школа була російськомовною. Зараз в навчальному закладі викладають українською мовою. Він каже, такі заходи, як Андріївські вечорниці, допомагають ознайомитись із культурою та традиціями. Думаю, що та ідея, яку ви запропонували, започаткування Андріївських вечорниць, які раніше нас не проводилися, вона дуже потрібна. Ми краще узнаємо один одного, ми краще узнаємо свою культуру, своє історичне дбання. Це добра справа. Раніше у нас в закладі таких заходів не відбувалося. Я думаю, що це стане доброю традицією. Вчитель історії Анатолій Береславський провів волонтерам з Тернополя екскурсію. Він каже, у січні 2015 року їхню школу обстріляли із градів. Показує місце, де влучив снаряд. На його місці французький художник Жуліан Малан створив мурал «Попаснянська гірка». Сама ідея була зроблена така, що дитина, дівчинка, вона летить на гойдальці, летить від війни, вона спиною зображена спиною до тієї сторони, яка вже тимчасово окупована. Також Анатолій Береславський розповів і про другий мурал французького художника. Що діти вже дивляться, тримаються за руки, дивляться якби один на одного, але ще ближче заховані за таким от небом, ну, символічним. Тобто чисте небо символізує п'ять єднання. Єднання, але ще це єднання, яке, якщо подивитись, да, воно ще, ну, ми надіємося, що потім якось буде відображено, може, в майбутньому там вже будуть обличчя цих дітей. Богдан Буденчук, Василь Веселовський. Новини на Суспільному. Луганщина.